Європа закривається на карантини. Водночас готується до Різдва. Німеччина від сьогодні запроваджує жорсткий локдаун, другий за час пандемії. Франція, навпаки, частково послабила обмеження, але від учора ввела комендантську годину. У Великобританії від сьогодні карантин найвищого рівня поширили на жителів Англії. І попри все це, європейці купують ялинки, подарунки та планують меню святкового столу. Карантинно-передріздвяна Європа. Далі у фактах. Нагулятися наперед і скупитися до Різдва, щоб відзначати його у прикрашеному затишному домі. Такі настрої перед святом у європейців в умовах посилення пандемії коронавірусу, а отже й посилення карантину. У Британії бум ялинок. Причому перевагу надають живим деревам. Продавці кажуть, цього року розкуповують їх швидше. Запаковують дбайливо, використовуючи спеціальні пристрої. Фахівці вважають, що людям, змушеним сидіти вдома через карантин, хочеться справжнього класичного Різдва. Ми вперше купуємо ялинку через те, що відбувається через пандемію. Думаю, нам потрібно влаштувати дуже особливе Різдво цього разу. Німеччина посилює локдаун, тож люди поспішають відвідати різдвяні ярмарки. Вони цього року геть не схожі на попередні. Серед атракціонів доводиться пробиратися машиною, аніматори та продавці смаколиків розважають та пригощають через вікно. Втім, для малюків це все одно розвага, а дорослі розуміють необхідність обмежень. Вони тут усе дуже добре облаштували, створили святкову атмосферу, особливо для дітей. Так багато різдвяних ярмарків зараз зачинені, тож ця ідея проїзду між ядками машиною просто чудова. Це справді весело і викликає різдвяний настрій. Відчувається Різдво. У Франції також у розпалі різдвяні приготування. От тільки традиційні події набувають нових форм, а часом і значень. Дистанція так дистанція. Вирішили у будинку моди Сен-Лоран і влаштували перед Різдвяном показ останньої колекції на узбережжі без публіки. Моделі в нових убраннях блукали посеред піщаних дюн. Втім, побачити це може кожен онлайн. У Парижі люди від учора поспішають додому, щоб їх не застала на вулиці комендантська година. Містяни кажуть, обмеження у тій чи іншій мірі тривають вже майже рік. Фізично до них звикли. А от психологічний аспект карантину на Різдво подолати набагато складніше. Відомий французький тенор Стефан Сенешаль намагається підняти настрій просто з вікна своєї квартири, як він робив це ще під час першого локдауну, тільки тепер з різдвяним колоритом. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.